Наступного року до місцевого бюджету Ужгорода планується надходження в близько 1,5 мільярда гривень. Понад 900 мільйонів гривень очікується із загального фонду, майже 40 мільйонів – спеціального. Решта – трансфери. Зменшено освітню субвенцію та збільшено обсяг медичної. Зменшена освітня субвенція з державного бюджету, зменшено реверсна дотація, яку ми передаємо кошти до державного бюджету на 221. Обсяг субвенції медичної збільшено на 565,9. Це субвенція, яка розподіляється областю. І зменшено обсяг субвенції на субсидії, соціальний захист. Виконком також погодив паспорти відкритих літніх майданчиків на площі Петефі та вулиці Університетській. Проти отриманості немає. Прошу в цілому за порядок денний з доключним проєктом рішення. Хто за? Троє дітей-сиріт напередодні отримали квартири. До кінця року своїми квадратними метрами будуть забезпечені ще п'ятеро. Якщо перші три житла закуплені за субвенційні гроші з державного бюджету разом із міським, решту квартир повністю сплачує державна казна. На ці останні квартири коштів державної субвенції вистачає, тому ми просто ці делегуються повноваження нам, кошти переводяться до бюджету міста і вже місто купляє це житло. А вже завтра, 13 грудня, питання обласного центру будуть розглядати депутати на черговій сесії міської ради.